Будинок на проспекті Героїв України. Тут завершують заміну горизонтальних труб. Це ті, що на підводі до стояків. Їх на весь будинок 12. Та самі підводи до них. Зліва – стара труба, праворуч – нова. Замінили 63-ї труби в районі 70 метрів і 32-ї труби метрів 30. Тобто нові крани, нові фітінги, все нове стоїть. Ви ж розумієте, часовна вода роз'їдає метал, а пластик буде мінімум 50 років роботи. Будинок обслуговує керуюча компанія. Це входило в тариф. Дополнительно ніхто нічого не платив. По тарифу це як поточний ремонт. До заміни старі труби постійно протікали, підвальні та цокольні приміщення ще не висохли після останнього пориву, говорить Тетяна. Жінка працює в магазині на нульовому поверсі. Пориви були регулярно, визивали сантехніків дуже часто, тому що пориви то хомути накладували, тому що текли фонтанчиками без кінця прориви, і сантехніки приїжджали, їм приходилось накладувати хомути. В департаменті житлово-комунального господарства говорять, що програму відшкодування витрат на подібні роботи затвердили в березні 2023 року. Компенсуватиметься до 50% від витраченої суми. Це тільки мережі холодного водопостачання, які знаходяться в підвалах або в технічних інших приміщеннях багатоквартирного будинку, тому що іноді буває інша система розводки. Тобто стояки не входять до цієї програми. Директорка керуючої компанії Наталія Тимофєєва говорить, в пріоритеті – будинки без заборгованостей. Згідно даної програми, компанія «Місто для людей» одразу вкладає всі 100% на закупку матеріалів та за виконання робіт, сподіваючись на те, що все-таки за цією програмою повернеться 50% на поточний ремонт мешканців, тому що це виконується з накопиченого фонду. На сьогоднішній день подаються в основному управляючі компанії, є трохи ОСББ. Станом на цей тиждень 68 є поданих пакетів документів, їм всім надано згоду вже комісією на виконання відповідних робіт. І чекаємо від них виконання робіт та вже кошторисних документів на затвердження і потім на компенсацію. Загалом з тих, що заявили бажання, буде ще до 200 об'єктів до кінця року. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.